Біля меморіального комплексу жертвам Чорнобильської катастрофи хвилиною мовчання вшановують ліквідаторів наслідків аварії на атомній електростанції. Сюди прийшов тернополянин Василь Мороз. Чоловік розповідає, у грудні 1986 року долучився до ліквідації наслідків вибуху реактора. Там працював 113 днів. Село Парішів, від станції десь 10 кілометрів, ми будували дамбу, щоб заражена вода йшла на Білорусі. Було зима, щоб води ті зійшли. Місяць там побув, приїхав, трошки дали віддихнути, і тоді на реактор рижий ліс валити. Йшли і міари вперед, валили дерева, потім КАМАЗи возили пісок, і я загортав пісок. Якраз тепер викупали, бліндажі собі там робили, на тім, де ми заривали. Людмила Поліщук народилася в Прип'яті. Після аварії на атомній електростанції її з сім'єю евакуювали до Тернополя. Працювала 4 місяці на ліквідації наслідків аварії, там захворіла, мене комісували. Я потрапила в місто Тернопіль, який для мене став рідним містом. Тому що в мене вже тут внуки, в мене тут могили, я вже ваш. Мій чоловік не дожив до 10-ї річниці. У мене батьки теж не дожили до 10-ї річниці. У мене 3 похорони, знаєте. І для мене цей пам'ятник, і цей день для мене свято. Тому що я дожила. Я їхала в Тернопіль помирати, а я живу. Учасники заходу поклали квіти до меморіалу жертвам Чорнобильської катастрофи. Голова обласної організації «Союз Чорнобиль Україна» Олександр Деркач розповів, понад 4,5 тисячі осіб з Тернопільщини ліквідовували наслідки аварії на Чорнобильській атомній електростанції. На сьогоднішній день у нас живих саме учасників ліквідації залишилось 1778. От, так вчора рахував по статистиці наші. Одна третина, на жаль. Всього постраждалих від аварії в Тернопільській області проживає 37400 чоловік, бо це в нас ще є Чортківський і Зоївський район, які вважаються постраждалими. За рік і два місяці, які вже пройшли, статистика говорить, що майже 1500 чоловік померло. Наслідками є Чорнобильська катастрофа, тому що в тих районах дуже поширена онкологічні хвороби, і, на жаль, смертність серед чорнобильців приблизно в 2,5 рази більше, ніж загальна смертність в державі. В Україні вшановують учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції з 2006-го, каже Олександр Деркач. За його словами, в цей день 1986 року завершили будівництво саркофага над четвертим енергоблоком станції. Тарас Бурак, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль.